На цих кадрах маленька Ешлі жадібно п'є молоко з пляшечки. Кошеня чорного леопарда народилося в Ковалівському екопарку 3 місяці назад. Батьки, дворічна Лейла і 3-річний Блейк, ще досить молоді. За 10 днів після народження первістка у Лейли зникло молоко. Пантера не могла годувати дитинча далі. Вигодовувати малюка взялася домашня кицька Мурка. Вона й досі поруч з Ешлі. Уважно стежить за поведінкою пантереняти. І вона за ним ухажувала. Думаю, що є собака, яку вона вічно ганяла, якщо підходила до кошеня. Кошеня народилася вагою до 300 грамів, а зараз важить вже 3,5 кілограми. Ешлі має досить гарний апетит. І нині молока Мурки йому вже замало. Звірятко підгодовують спеціальними молочними сумішами та м'ясом. Перед цим він у нас була в нього, хоч час є з нього мамка, киця, він її полюбляв, її котяче молочко вживав. Ну, зараз вже підріс, то він їсть. Переходимо вже на м'ясце потрошку. Да. А взагалі скільки він випиває, скільки чого з'їдає зараз? Ну, зараз він з'їдає це десь 120 мл молока, він це смісі, і десь грам 100-150 м'яса з'їдає. Як справжня дитина, Ешлі полюбляє гратися. Має пустотливий характер. Але при цьому риси хижака проявляються уже змалку, говорить доглядач за тваринами Анатолій Байдак. Дуже упертий. Якщо йому вже щось треба, то він вже не уступе. Він буде добиватись свого. Відвідувачам екопарку пантеренятко подобається. Ті не приховують. Малюк їх одразу вразив. І серед кількох сотень рідкісних тварин і птахів Ешлі дуже популярний. Дуже сподобався, тому що вона маленька, грайлива, вона сірненька і любить гратися. У неволі пантери розмножуються нечасто. Для Ковалівського екопарку це перше дитинча чорного леопарду. Тому народження Ешлі є подією. Він росте досить швидко. За місяць від пухнастика заберуть і його годувальницю Мурку. Але до батьків він уже не повернеться. Тато Блейк може сприйняти свого сина за конкурента. І тоді трагедії не уникнути, кажуть доглядачі. Згодом, коли пантеренятко виросте, його можуть обміняти з іншим зоопарком на якусь рідкісну тварину. Або залишити в себе, придбавши кішечку. З надією, що колись у них з'являться вже свої дітки. Тетяна Ламешко, телеканал «Центральний».